Переламані обидві ноги. На чоловіка у Дніпрі впало дерево. Це одне із 16 дерев, які комунальники нещодавно визнали аварійними у сквері Героїв та збиралися спиляти на початку вересня. 61-річний постраждалий, зараз 16-й лікарні, а чиновники вирішують, чи сплачувати йому компенсацію. Близько 6-ї години вечора, сквер Героїв. Саме тут пенсіонер, як і інші містяни, йшов по своїм справам. І вже за мить він корчився на землі від болю. Зібрався натовп, люди викликали швидку. Ввечері четверга пан Микола прогулювався з онуками сквером. Малеча гайнула кататись на дитячих автівках, а він вирішив присісти на лаву. У планах на вечір був потяг до Хмельницька. Подъехал внук, начал отъезжать, я говорю, я пойду на скамейку подойду. Я отвернулся, слышу такое ощущение, что то ли как свист такой, я думал, петарду запустили или что. Оказывается, это провод свистнул, ну, на него облокотилось дерево. Він спробував ухилитись від дерева, але гілка збила його з ніг та придавила до землі. Визволяли люди, вони стягнули сухостій з чоловіка, а вже в лікарні хірурги збирали кістки докупи. У вкрай важкому стані з діагнозом політравма, закритий перелом правої стегнової кістки, відкритий перелом лівої гомілки, множинні забої та садно тулуба та кінцівок. Хворому було виконано ряд оперативних втручань. І сьогодні хворий вже переведений у стані середньої степені важкості до відділення політравми. Прогнози лікарів – чоловік зможе повноцінно ходити за півроку. Пана ж Миколу, крім бажання знову стати на ноги, турбує інше питання – де взяти кошти на лікування? Він ще не вирішив, чи позиватиметься до міськради, але не виключає цього. Скільки грошей потрібно? Тому що дві ноги, скільки лежати прийдеться? І жена буде їздити туди-сюди, з Першотравенська. Звісно, треба. Виграти таку справу в суді не важко, каже адвокат Андрій Верба. Є безліч випадків, коли люди отримали від влади компенсацію. Все, що треба – зібрати необхідні документи. Необхідно зібрати необхідні доказательства для обращення послідуючого в суд і балансодержателю території, на якій ростуть відповідні деревія, на які повинні зберігати здоров'я, там, могут быть как фото, видео, фиксация, показания свидетелей, видеозаписи соответствующие и обращение из правоохранительных органов, подтверждение факта обращения. Чиновники своєї провини не заперечують. Кажуть, обстежують місто на наявність сухостою тричі на тиждень. Про ці аварійні дерева у сквері Героїв знали та планували прибрати їх на початку вересня. Між тим, у сквері ще 15 аварійних сухостоїв, а загалом у сквері 8 сотень дерев. Під якими з них ходити небезпечно, залишається лише гадати. В правилах утримання дерев немає такого, щоб огороджувати дерева. Я обстежую їх, може поставити мітки краскою, може і не ставити мітки, але вони фіксують фото. Обмірюють дерево, діаметр. Тим часом у міськраді просять містян, якщо бачать небезпечні дерева, викликати рятувальників або звертатися до контакт-центру Дніпра. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».